5 людей загинули на Закарпатті внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Там просто під час руху вантажний автомобіль зірвався з гірської дороги і впав у річку. Трагедія сталася у селі Тарасівка Тячівського району через сходження селевого потоку. Люди їхали заготовляти дрова. Рятувальники знайшли тіла загиблих за 7 кілометрів від місця аварії, куди їх віднесло течією.